В Україні стартувала весняна посівна. Першими традиційно роботи розпочали аграрії на півдні України. Зокрема, на Одещині погода вже дозволяє засівати поля. З якими проблемами вже стикаються фермери та як їх вирішили, щоб отримати гарний врожай? Про це в наступному матеріалі. Щойне весняне сонце прогріло землю, аграрії Одещини на полі. Ярим ячменем Володимир планує засіяти 20 гектарів угідь. На поготові сівалка та заздалегідь придбане насіння. В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день 14-15 градусів, почва не налипає на диски, не налипає на прикатуючі катки. Благоприятні умови для посівної. Але працювати треба швидко, каже фермер. Дорогоцінна волога нині стрімко випаровується із землі. Треба встигнути закласти насіння, поки вона там є. Оці ранні заморозки, а на день вітерок, морозець підтягує влагу, а за день виветрюється. Ви самі бачили, от пройшла сівалка, вроді би влажно. Через полчаса вже земля суха. Сівалкою керує Олександр. Іноді він зупиняється, перевіряє, щоб насіння потрапляло на глибину 5 сантиметрів. Не більше, інакше сходи можуть задихнутися. Кожну смужку проходить технікою двічі. Ми його зараз сіємо, прикатуємо катками, щоб уплотнилось. Бачите, от уплотняється земля і зерно прижимається. І воно бистріше набирає влагу і бистріше всходить. І пускає корні, і воно вже потім собі вже укріпляється. Цьогоріч ярими культурами на Одещині хочуть засіяти майже 800 тисяч гектарів полів. Це більше, ніж зазвичай. Усе через невдалу осінню кампанію. Опадів не було, то й озимі багато хто взагалі не сіяв. А ті аграрії, що наважилися, отримали зараз напівживі сходи. Бачите, я його витягую. Ось до оці корішки. Вони пожелтіли, і я їх витягую. Живе, держиться, а це пропало. Володимир показує, на його полі загинула половина сходів озимого ячменю. Це убитки великі, це треба насівати. Але я не маю коштів, за що купити насіння, щоб насіяти це поле. Зараз, щоби хоч якось підстрахуватися, частину полів фермер вирішив засіяти так званими нішевими культурами. Це льон, коріандр, гірчиця. Вони не потребують багато вологи, на відміну від пшениці чи ячменю. Вони ростуть, проростають, на них не заводяться болезні, вредителі, і вони себе прекрасно чувствують. І так багато зробили фермерів? Процентів 50 фермерів в цьому році так роблять. В нашій місцевості. В Одеському обласному департаменті агрополітики запевняють, нині для проведення посівної добривами та пальним фермери забезпечені на 70%. Тим, кому не вистачає обігових коштів, посадовці нагадують про існування пільгових кредитів для сільхозвиробників. Якщо аграрій сьогодні має певну проблематику, він звертається до державних банків, це Ощад, Приватбанк, Укргазбанк, та отримує такий кредит для своєї роботи саме на полях під посівну кампанію. Також аграрії ремствують на дефіцит кадрів. Чимало працівників сільгоспідприємств пішли на фронт. Їхнє місце подекуди тимчасово зайняли односельці. Пенсіонери працюють, десь залучають жінок до певних процесів. Так, це смішно, якщо жінка буде за кермом трактора або комбайна, але ми маємо викручуватись. Іншого виходу у нас просто немає. Ми маємо вибороти нашу перемогу. Та зараз сподівання аграріїв на сприятливу погоду. Якщо весна буде багата на дощі, затяжною та помірно прохолодною, можна розраховувати на гарний врожай зернових та олійних. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці. Телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».